В Одеській обсерваторії, що у парку Шевченка, може завалитися вежа з телескопом. За словами працівників закладу, оглядовий майданчик, на якому встановлена конструкція, вкрай занедбана. Дах протікає та потребує повноцінного ремонту. Ціна питання – 87 тисяч гривень. Утім, в утримувача обсерваторії університету імені Мечнікова грошей на проведення ремонту не вистачає. Небайдужі одесити почали збір коштів на реставрацію вежі на краундфандинговій платформі «Моє місто». Поки зібрати встигли 14 тисяч гривень. Зазначу, в останній вежу обсерваторії повністю ремонтували 30 років тому. Відтоді ремонтні роботи проводились лише на окремих об'єктах. 10 років тому привели до ладу кілька внутрішніх приміщень, а у 2013-му вдалося відреставрувати фасад головного корпусу. Нагадаю, телескоп був придбаний у 1886 році за кошти одного з працівників медичного факультету університету імені Мечникова. Одеські астрономи вважають, що телескоп «Екваторіал Кука» – це не тільки частина розважальної програми для відвідувачів, але й артефакт, з якого розпочалась астрономія в Одесі.